Гей, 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 у святу неділеньку раненько, раненько, то що ми сиди орли закликотали, як ті бідні нещасні невольники в тяжкій турецькій неволі заплакали. На коліна вставали, голову піднімали, кайданами забрящали, Господа милосердного прохали та благали. Гей, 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 подай нам, Господи, з неба дрібен дощик, хай знизу буйний вітер. Ой, хоча б чи не стала на Чорному морі та бистрая хвиля, ой, хоча б чи не позривала б якорі турецької каторги. Уже ж нам ця турецька каторга надоїла, кайданів залізо, руки й ноги повривало, біле тіло козацьке молодецьке біля жовтої кості пошмугляло. Тоді цей паша турецький, бусурменський, недовіра християнська, да то, що він на чердаки скоджає, сам все добре зачуває, та й на слух своїх турків яничар до злагукає. Гей, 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 кажу я вам, слуги мої, турки яничари, добре ж ви дбаєте, по 3 пучки колючої тернини та по 4 червоної таволги в руки набираєте, з ряду до ряду закохаєте, бідного невольника по 3 місці затинаєте, кров гарячу християнську на землю проливаєте. О, як стали на собі християнську бідні невольники забачати, стали землю турецьку клясти, проклинати. Гей, гей, земля турецька, віра проклятая, розлука ти християнська, та не одного ж ти розлучила, мужа з жіною, брата з сестрою, або ж товариша з товаришем вірнесенькі. Визволь нас, Господи, тяжкої турецької неволі, всіх бідних невольників, на ясні зорі, на тихі води, проміж народ хрещених міста християнських, до батька, до неньки, до родини сердечної. Кланяємося тобі, батько атаману, і всьому війську запорізькому, на многі літа, от віку